Підвищена водність спостерігається на річках Закарпаття. Усе через погодні умови. Ситуація наразі контрольована, але в області можливе незначне підняття рівню води. Це викликано сніготаненням і вчорашніми опадами. В основному опади до 40 мм проходили у східних районах, це Тячівський, Рахівський район. Було короткочасне підняття рівень до 70-80 сантиметрів і йде поступовий спад. Залишається підвищена водність. Паводкова хвиля така виражена невелика до 3 метрів і в межах корінних берегів проходить по Тисі, підходить до кордону з Угорщиною. В цілому ситуація нормальна, контролюєма. Висота паводкової хвилі наразі сягає 70 сантиметрів. Перший ступень захисту діє на річці Латориця у межах ЧОПа Ужгородського району. Загрози підтоплення поки що немає. Працюють близько 15 насосних станцій. Відомо, що фахівці відкачали майже 16 мільйонів кубів води із полів та прилеглих територій в Ужгородському, Берегівському та Мукачівському районах.